Останній акорд. Соціалісти зі сварками та без грошей, а Ляшко із вилами та революційними закликами. СПУ та Радикальна партія завершили плеяду політичних з'їздів. І ексбютівець із поплічниками, і соратники Мороза замахнулися і на мажоритарку, і на партійний список. Буревій політичних емоцій спостерігали мої колеги. Великими купюрами та у пачках за списком під особистий підпис. Делегатам-соціалістам роздають гроші ще до початку з'їзду. Та партійці криміналу просять не шукати. Це нам платили за проїзд до Одеси. Бо ми їдемо, я їду за 220 кілометрів. І в мене дорога туди на за 150 гривень. У місцевих осередках соціалістів грошей на дорогу немає. Тож витрати компенсує вище керівництво, хоча й саме у скруті. Коштів не вистачає не те, що на рекламну кампанію, а навіть на обов'язкову заставу в Центрвиборчком, зізнаються у політраді СПУ. Із необхідних 2 мільйонів на рахунку 120 тисяч. Та очільник партії не переймається. Вірить, охочі простягнути їм руку допомоги знайдуться. На спонсорство, на внески, на благодійність, там, хто на сьогоднішній день готовий підтримати нашу програму, ми завжди для тих відкритими. Атмосфера на з'їзді далека від свята. Ледь не кожна репліка голови партії сприймається делегатами в штики. Спочатку партійці сваряться через програму, з якою йдуть на вибори. Головна дорога. Пас Василю Степановичу, не утворювати комедію тут, де немає потреби. Потім рядові соціалісти виказують своє незадоволення списком кандидатів. Просять зробити заміни і перестановки. Став на голосування. Що ви діли? Та незгодних і галасливих меншість. З'їзд затверджує перелік кандидатів до парламенту без жодних змін. У першій п'ятірці – Петро Устенко, Наталія Бондар, Олександр Григор'єв, Ляля Біляєва та Валерій Іващенко. 175 претендентів у партійному списку. Ще 110 соціалістів делегують боротися за мандати на округах. Серед них і колишній лідер партії, а нині її почесний голова Олександр Мороз. Екс-спікер балотуватиметься на Київщині. До речі, позмагатися за мандат йому доведеться із екс-бютівцем Сергієм Міщенком. Та конкуренції не боїться. Вірить, до парламенту пройде, та ще й не сам, а з десятком соратників. Я думаю, що 10-15 кандидатів мажоритарників може бути. І ми розраховуємо на прохідний процент на подолання прохідного бар'єру. Українські ж радикали свій з'їзд проводять надвечір і просто неба. Делегати збираються біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Скажіть, а ви щось пили сьогодні? Тільки пиво. Свого лідера прихильники Олега Ляшка зустрічають стоячи, бо так наказали організатори. Сам радикальний лідер, як завжди, не з порожніми руками. Цього разу прийшов з вилами. Можливо, хтось із вас спитає, чого він вийшов з вилами. І це не просто вила, це вила, які ще вчора були в гною. І я хочу попередити нинішню владу. Вила напоготові. Так чи ні? У команді радикалів до Ради йдуть здебільшого люди з народу, як говорить про них лідер політсили. Першим номером в списку буде багатодітна мати і за сумісництвом кума Олега Ляшка Оксана Шевченко. За неї слідує заступник Ляшка Андрій Лозовий, третя в переліку – вагітна дівчина Сапунова Оксана. А четвертим – співак Іван Ганзера, переможець проєкту «Голос країни». Останній у п'ятірці – мер міста Щорс на Чернігівщині Роман Зуб. Сам Ляшко піде по мажоритарці на рідній Чернігівщині. Ще одна яскрава фігура команди Ляшка – телеведуча Наталія Розинська. Балотуватиметься по Шевченківському району столиці. Сьогодні вона найбільше турбується за долю свого нареченого – екс-майора Миколи Мельниченка. Він нині в італійській тюрмі. І я запевняю, що якщо з голови мого чоловіка впаде хоча б отакий маленький волосочок, я буду говорити все, що я знаю, називати прізвища, і мене вже ніхто не зупинить. Ні Янукович, ні Кучма, ні Литвин, ні Азаров, ні Пшонка. Я буду говорити все. Ще одним соратником Ляшка став Юрій Кармазін, якого не взяли до списку опозиції. Однак до переліку кандидатів від радикалів нардеп-ветеран не подався, а балотуватиметься по мажоритарці. А політсила Кармазіна, партія захисників вітчизни, обіцяє всі кандидатури на округах тепер узгоджувати партією Олега Ляшка. Євгенія Моторевська, Анастасія Станко та Роман Ревуцький, ТВАІ.